Радий вітати усіх, хто долучився до прямого ефіру на телеканалі АТR. Мене звати Олег Брисов. Як завжди, будемо піднімати у цій годині найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. Одразу хочу привітати гостя цієї години у нашій студії. Це Владислав Селезньов, ветеран Збройних сил України. Я вас вітаю. Доброго дня і вам. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. І одразу перейдемо до теми головної і першої, яку зараз піднімемо. Отже, фракція німецької партії «Альтернатива для Німеччини» в парламенті Берліна стверджує, що не відправляла своїх членів з візитом до анексованого Криму, а всі їхні заяви є приватною думкою. Про це йдеться на сторінці групи «Альтернатива для Німеччини» Берлін у Твіттері. Зокрема, у повідомленні йдеться, цитую: «Шановний пане посол, панове перебувають у приватній поїздці, для якої у них немає ні мандата фракції «Альтернативи для Німеччини», ні мандата партії. Всі їхні висловлювання відображають виключно особисті погляди подорожніх». Про це йдеться у зверненні до посла України в Німеччині. Нагадаю, що 3 лютого російські ЗМІ повідомили, що німецькі політики від партії «Альтернатива для Німеччини» з 3 регіональних парламентів країни прибули до Криму. Посол України в Німеччині Андрій Мельник назвав безвідповідальним вояжем візит декількох німецьких політиків на півострів. Уряд Німеччини піддав критиці поїздку групу місцевих політиків з партії «Альтернатива для Німеччини» до Криму. Пізніше прокуратура АРК порушила кримінальне провадження за фактом порушення порядку в'їзду на територію Криму громадянами Німеччини. Пане Владиславе, от для початку хочеться, знаєте, більш узагальнений ваш коментар, вашу думку взагалі, чому саме зараз? І як можна розцінювати приїзд німецьких депутатів на тимчасово окуповану територію Криму? Пане Олеж, ну, по-перше, це не перший візит депутатів різних рівнів з країн Європейського Союзу. До того ми спостерігали за візитами представників інших країн, учасників Європейського Союзу. І зрозуміло, що щоразу, коли ці делегації відвідували Крим, з вуст офіційних джерел цих країн, які вони представляли, лунали заяви подібного змісту до того, що ви тільки оприлюднили. Зрозуміло, що це приватний візит. Вони добре спонсуються російською стороною задля того, щоб створити картинку, в першу чергу, у російського пересіченого мешканця, що Європейський Союз, провідні країни світу визнають факт анексії Криму і їдуть спілкуватися з представниками кримського уряду як рівноправні партнери. Але ж зрозуміло, що в ефір російських медіа офіційна заява, яку ви тільки оприлюднили, вона не піде, тому що вона йде в розріз тієї інформаційної кампанії, яку нині роздмухає Російська Федерація. Взагалі, які можуть бути наслідки цієї поїздки? Наслідки на сьогоднішній день ми вже маємо. Порушене кримінальне провадження прокуратурою Автономної Республіки Крим, враховуючи той факт, що між Україною та Німеччиною існують відповідні комунікації, в тому числі і на рівні юриспруденції. Я так думаю, що, панове депутати, їх візит буде мати відповідні наслідки для їх подальшої діяльності. Тим більше, що, незважаючи на ті гучні заяви, які вони робили в Криму, абсолютно чітко висловилось керівництво партії, яку вони представляли, щодо їх візиту і статусу цих осіб. Ну, а взагалі, от як розцінюєте цю кримінальну справу? Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день немає завершених кримінальних проваджень по візитах попередніх на території тимчасово окупованого Криму. Але в будь-якому разі це більше питання оцінки світової спільноти статусу Криму і підтримки або не підтримки дій окремих маргіналів від тих чи інших депутатських фракцій та груп, які намагаються в такий спосіб, в спосіб відвідування тимчасово окупованого Криму, не через дозволені українським законодавством пункти перетину кордону, відвідувати Крим. Отже, в будь-якому разі позицію в даному випадку Німеччина свою висловила офіційно, вона засуджує відповідний візит німецьких депутатів і
В будь-якому разі світ знову ж таки підтвердив належність Криму до України і в такий спосіб втер носа Російської Федерації. Цікаво, що почути вашу думку. От після цього візиту один з депутатів, який приїхав у анексований Крим, він сказав, що ми не боїмося погроз або будь-яких сигналів від офіційного Києва. Ми робимо те, що ми хочемо. А звідки така у них впевненість? Знову ж таки, я повертаюсь до заяви партії «Альтернатива Германії», Німеччини, які сказали, що будь-які заяви депутатів – це є приватною думкою цих осіб, адже відповідного мандату на заяви від імені фракції чи партії вони не мали. Тому заяви можуть лунати будь-які. Зухвалі, критичні, дуже обнадійливі для російського мешканця, але в будь-якому разі це заяви приватної особи, які не мають ніяких наслідків для взаємостосунків між Україною та Німеччиною і, відповідно, між Росією та Німеччиною. І завершуючи цю тему, ще одне поточнення. Чи можемо ми очікувати якісь санкції проти цих депутатів або обмеження якісь, які от приїхали? Якщо я не помиляюсь, санкції за порушення державного кордону України передбачають до 7 років ув'язнення. Тому яке саме рішення буде прийнято, я думаю, нам є сенс зачекати і подивитися, яке буде рішення. Але ж в будь-якому разі підтвердження світовою спільнотою територіальної цілісності та незалежності нашої країни, включаючи тимчасово окупований Крим, вона має місце, і цей факт відповідної заяви німецької партії, це вкотре підтверджує. Дякую за відповідь. До ще однієї теми хотів з вами перейти. Стосовно заяв Путіна про повернення суден з Криму материкової Україні. Знову ж таки, перше питання узагально. Як ви розцінюєте ці заяви? Для кого вони, для чого? Знову ж таки, це заяви для мешканців Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, що 18 березня цього року відбудуться чергові вибори Путіна в Російській Федерації. Всі розуміють, що для того, щоб на виборчі дільниці прийшли мешканці Російської Федерації, які мають право голосу, пропагандистська машина Кремля застосовує будь-які варіанти і способи для того, щоб привернути увагу росіян до цих виборів. В тому числі і в такий спосіб, як створення образу Володимира Путіна як президента-миротворця. Тож, такою заявою Путін закликає Україну в першу чергу, потім світове товариство до відповідного діалогу. Але ж чекайте, Путін виставляє себе миротворцем, але ж до того, 4 роки тому назад, він забрав збройним шляхом частину території України – Крим. Нині російсько-терористичні війська ведуть бойові дії проти української армії на сході нашої країни. То про який образ президента-миротворця ми можемо вести мову? Адже фактично це блюзнірство, коли з одного боку потайки Російська Федерація за допомогою відповідних силових структур відбирає землі суверенної країни, у відношенні до якої вона виступає країною-гарантом територіальної цілісності та незалежності, адже ми всі пам'ятаємо відповідний меморандум 94-го року. І серед країн-гарантів якого мається на увазі Будапештський меморандум, серед країн-гарантів якого є в тому числі і Російська Федерація. Друге питання пов'язане з суто практичною складовою, адже відомо, що санкції такі корисні, вони в відношенні Російської Федерації, вони мають відповідні наслідки. І постало питання щодо переміщення відповідних яхт, які нині базуються на південному узбережжі Франції, в інших країнах Середземного моря, ближче до території Російської Федерації. І в цьому випадку питання розміщення та створення відповідної інфраструктури на території Балаклави стала руба. А для того, щоб цю інфраструктуру відповідним чином
створити, треба вивести залишки силових структур, які нині дислокуються на території Балаклави, в інші райони, на інші причальні стінки, в інші бухти. Так от, одна з тих бухт, яка розглядається для розміщення кораблів, які до того часу базувалися в Інкерманії, військових кораблів, це ті майданчики, на яких нині зберігається техніка військово-морських сил України. Отже, фактично, техніка повертається Україні, майданчики звільняються, і до цих причальних стінок можуть стати російські військові кораблі. Щодо перспектив, ми бачимо, адже ми є свідками цих подій, жодних офіційних заяв на рівні президента України на таку ініціативу президента Путіна не звучало, адже весь світ розуміє, що це так само блюзнірство. В цьому випадку мені дуже сподобалось висловлювання прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який чітко сказав: так, ми готові прийняти українські кораблі, але разом із Кримом. От ще хотів поточнити стосовно цих кораблів, тому що у засобах масової інформації лунали такі от новини, да, що ці кораблі, які пропонує повернути Путін Україні, вони там, ну, хлам, там вони не на ходу, вони ржаві. Це узагальна інформація. А чи є більш точна інформація технічного стану і взагалі кількості цих кораблів? І реально, які вони? Так, пане Олеже, станом на початок 2014 року фактично всі кораблі військово-морських сил в тій чи іншій мірі пройшли через процес судноремонту та відновлення на підприємствах військово-промислового комплексу та приватних підприємствах, в тому числі у пана Новинського. Тобто вони були в працездатному, боєздатному стані. Звичайно, що 4 роки ці кораблі знаходились біля причальних стінок, не обслуговувались, не проводились на них відповідні регламентні планові роботи. Тож вести мову про те, що вони зараз перебувають у відмінному технічному стані, неможливо, адже будь-яка техніка потребує догляду. Техніка, яка знаходиться в такому критичному і дуже агресивному середовищі, як морська вода, вона потребує подвійно-потрійного догляду. Тож можна з певністю вести мову про те, що стан кораблів є достатньо складним. Більше того, враховуючи специфіку кораблів, а також взаємосумісність кораблів, які перебувають на озброєнні військово-морських силах і в частинах та підрозділах Чорноморського флоту Російської Федерації, можна з впевненістю вести мову про те, що наші кораблі, які були захоплені разом із Кримом російсько-терористичними військами, виступали в якості донорів для російських військових кораблів. Тобто знімалися з них блоки, устаткування, відповідні елементи, які потребували, в яких була потреба на російських кораблях. Враховуючи той факт, що Чорноморський флот Російської Федерації дуже активно задіяний в рамках операції в Сирії, і кораблі постійно рухаються відповідним маршрутом, тож відбувається зношення техніки, відбувається відповідна потреба в проведенні ремонтних робіт, і саме з цих міркувань ця техніка використовувалася, українська техніка використовувалася в якості донорів. Але ж, знову ж таки, ми маємо пам'ятати, що серед того, що залишилось в Криму, саме з військового майна, а крім військових кораблів, в Криму залишилося, до речі, їх залишилось 7 бойових кораблів і 11 кораблів, функція якої є забезпечення. Крім того, в Криму залишилась велика кількість військових містечок з відповідною інфраструктурою, військових баз, арсеналів, складів та установ. В Криму залишився фонд службового житла офіцерів та взагалі військовослужбовців Збройних сил України, які нині Російська Федерація в незаконний спосіб використовує в якості службового житлового фонду для російських вояків. В Криму залишилось понад 2000 одиниць автомобільної та бронетанкової техніки, велика кількість боєприпасів. І можна з певністю вести мову про те, що велика частина
техніки, тих боєприпасів, які залишились в Криму, нині вже не існує в природі, тому що її росіяни переправляли через Керченську протоку і використовували під час бойових дій на сході нашої країни задля того, щоб знову ж таки створити у світової спільноти уявлення, що на сході нашої країни відбувається громадянський конфлікт, тобто українці воюють з українцями, а Російська Федерація до цих процесів жодним чином не причетна. І, до речі, моїм словам, є відповідне підтвердження, що, будучи в статусі керівника прес-центру штабу антитерористичної операції, я неодноразово стикався з інформацією від наших підрозділів, які під час боїв захоплювали військову техніку, озброєння, яке по відповідним формулярам мало відношення до частин та підрозділів, які дислокувалися в Феодосії, в Інкермані, в Перевальному під Симферополем. Тобто фактично, враховуючи той факт, що українські війська виходили з Криму у березні-квітні 2014 року без зброї, а під час процесу передачі озброєння та військової техніки мова про стрілецьку зброю, про відповідні специфікації автомобільної та бронетанкової техніки не йшлася, то ми можемо вести мову про те, що ця техніка, яка залишилась в Криму, була в незаконний спосіб переправлена через Керченську протоку і використовувалася російсько-терористичними військами під час конфлікту на сході нашої країни. Яка, це ви розповіли саме про боєприпаси, а військова техніка якась, машини, тобто от, розкажіть теж, яка взагалі кількість, тому що, наприклад, я взагалі не уявляю кількість військової техніки, яка лишилася після 2014 року там, у Криму. Мова йдеться в першу чергу про кораблі. Бойові кораблі, їх 7 одиниць. Це ті кораблі, які були в боєздатному стані. В першу чергу це корвет, в тому числі і корвет Тернопіль, який був построєний в 2013 році, тобто за часів незалежної України. І тобто він взагалі новий відносно. Відносно новий, відповідно. Його можна було використовувати, і, до речі, він активно використовувався, в тому числі під час проведення відповідних навчання за участю країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Літаки, в тому числі ті, які залишилися в авіаційному гарнізоні Бельбек. Автомобільна техніка. Це та техніка, яка дислокувалася в частинах та підрозділах, що розміщувалась в Керченському, Феодосійському, Сімферопольському, Бахчисарайському гарнізонах. Як я наголошував, і такої техніки було до 2000 одиниць. Бойові машини піхоти, їх склад до 2 батальйонів. Вони дислокувалися в Перевальному на фондах 36-ї бригади берегової оборони. Дві роти БТРів, 80-ки, які знаходились на озброєнні в 1-му Феодосійському батальйоні морської піхоти. Їх так само Російська Федерація не повернула. Тобто це та техніка, яка активно використовувалась військами берегової оборони, морською піхотою України, в тому числі під час різного роду навчань. Тобто вона була в боєздатному, працездатному стані. І тобто за цю техніку у заяві Путіна взагалі мова й не йде? Про це мова не йде. Лише про кораблі, лише які про вже не кораблі, доходили і були донорами. Знову ж таки, пане Олеже, ми маємо пригадати, чому у червні 2014 року Путін прийняв рішення не повертати техніку. А мовляв, що ця техніка буде використовуватись під час проведення антитерористичної операції на сході нашої країни. Я задаюсь питанням, а яким чином корабль управління «Славутич» чи корвет «Тернопіль» може використовуватись в степах поблизу Луганська чи Донецька? Несенітниця повна, але ж на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Найбільш боєздатні кораблі військово-морських сил України в 2014 році залишились в Криму.
Дякую за відповідь. І до ще однієї теж теми перейдемо. У Криму дітей з табору «Артек» рятувальники вчили вдягати протигази і костюми радіаційного та хімічного захисту. Як інформує 2 лютого прес-служба управління МНС Росії в Криму, заняття для дітей провели в рамках російського юнацького руху «Школа безпеки». Заняття пройшли на базі 13-ї пожежно-рятувальної частини ГУРЗУФа. У відомстві зазначили, що дітям також розповіли про правила надання першої медичної допомоги, в тому числі про проведення легенево-серцевої реанімації. У січні 2018 року в ЗМІ з'явилися кадри про кримських дітей, яких навчають військовій справі, зокрема. У серпні 2017 року Кримська правозахисна група заявляла, що в анексованому Криму мілітаризацію освіти поставили на потік, щоб підготувати дітей до війни. Спочатку, знову ж таки, про що це може свідчити? От такі от заняття. Це питання можна розглядати з двох сторін, зі стратегічного формату і тактичного. Якщо ми беремо про формат тактичний, то безумовно отримання знань дітьми з питань надання первинної медичної допомоги – це вкрай важливо для будь-якої дитини, адже це безпека. Але ж все це робиться на тлі тотальної мілітаризації. Якщо б це була єдина ситуація, коли дітей залучали до тих чи інших процесів або до участі в тих чи інших парамілітарних групах чи зборах, цей процес відбувається постійно. Постійно проводяться такого рівня шабаши, коли дітей різного віку залучають в рамках військово-патріотичного виховання до таких процесів. І мова йдеться не лише про підготовку в рамках захисту від зброї масового ураження. Мова йдеться про залучення дітей до відповідних тактичних навчань, на кшталт різного роду та рівня ігор. Мова йдеться про залучення дітей до проведення навчань в рамках інженерної та саперної підготовки. Скажіть, будь ласка, навіщо дитині, підлітку знати, в який спосіб можна встановлювати міну, і які вони бувають, і в який спосіб їх можна виготовити? Інформація достатньо специфічна і достатньо критична, адже дитина має в школі отримувати дещо іншого рівня підготовку і дещо іншого рівня знання, а не знання, в який спосіб можна вбивати собі подібних. І це дуже тривожна тенденція, але ж вона знову ж таки повністю накладається на ту концепцію навчання дітей в навчальних закладах на території тимчасово окупованого Криму. Адже з шкільних програм повністю прибрали все те, що може нагадувати дітям про Україну, про український період Криму. Повністю все прибрано, а до тих посадових осіб навчальних закладів, які не своєчасно виконували такого роду рішення, Федеральної служби безпеки, відповідно так званого міністра освіти, пані Наталії Гончарової, на цих посадових осіб накладались відповідні, в тому числі і фінансові стягнення, задля того, щоб нищити все українське. Тож відбувається певна підміна понять. Система освіти вичищає все українське, все кримсько-татарське, заводить відповідно російське, мова йдеться про велич російської нації та її виключне становище серед країн світу. І мова йдеться про те, що з молодих ногтей дітей починають вчити вбивати. І це є найстрашнішим, адже інформація, яка сприймається в дитячому віці, вона буквально закарбовується в пам'яті, і з цим ця дитина, в подальшому доросла людина, буде жити все життя. А чи відомо вам щось про нарощування Росією в Криму військових потужностей? Свого часу часто лунала думка, що той, хто володіє Кримом, той володіє Чорним морем.
І безпосередньо про Крим взагалі-то йшлося. Крим – це непотопляємий авіаносець. Ну, певною мірою так і є. Дуже важко Крим втопити в морі, адже це не корабль, це достатньо потужний плацдарм, на якому можна розміщувати будь-які об'єкти. За часів України відбувалася певна демілітаризація Криму. Крим в першу чергу позиціонувався як рекреаційний регіон. І це ж абсолютно слушно і абсолютно логічно, адже цілющі води Чорного моря, різноплановий клімат, за допомогою якого можна було проводити відповідну реабілітацію та лікування різних груп людей, які мають захворювання. Це було цілком логічно. Після окупації Криму фактично Російська Федерація дуже плотно наситила півостров військовою технікою, військовим персоналом. Ще на початку 2014 року військові містечки, які за України взагалі не використовувалися, були передані на баланс місцевим органам самоврядування, знову ж таки почали розконсервовуватись і використовуватись за призначенням. Тобто фактично всі військові частини, всі військові містечка, які активно використовувалися ще за часів Радянського Союзу, нині відновлюються Російською Федерацією і використовуються за наявність відповідних засобів ураження, яке останнім часом заведено на території Кримського півострову, свідчить про те, що Російська Федерація в такий спосіб, військовий спосіб, намагається надовго закріпитись на території Кримського півострову. І мова про розвиток Криму як рекреаційної зони в цьому сенсі не має значення, адже не курорт Крим, на думку пересічних росіян, а потужна військова база. Який спосіб далі буде використовуватись ця потужна військова база росіянам, неважко уявити, адже це постійна загроза для українських Збройних сил з півдня. І саме тому Збройні сили України і Генеральний штаб постійно спрямовує свої зусилля на посилення наших бойових спроможностей саме на півдні нашої країни, безпосередньо на території Херсонської та Одеської областей. Безумовно, це ризики для країн, які межують з Кримом, адже постійне навчання російських військ з залученням відповідної номенклатури зброї та боєприпасів, в тому числі ракетної зброї, все це створює відповідні складнощі для мирного співіснування. Адже всі мають бажання жити поруч зі спокійним та адекватним сусідом, а не сусідом, дебоширом, вором та п'яницею. Яким чином далі буде розвиватися ситуація, прогнозувати однозначно складно, адже можливості країн-учасників Північно-Атлантичного альянсу дуже потужні, і в будь-якому разі можливості країни учасника Північно-Атлантичного альянсу Туреччини в потужностях, в плані потужності і військово-морських сил на порядок вищі, ніж потужності Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому ситуація достатньо динамічна, і в будь-якому разі вона залежить в першу чергу від колективної думки світової спільноти, від відповідних заходів, спрямованих на посилення обороноздатності України, і відповідно від внутрішньої ситуації, яким чином буде розвиватися обстановка в Росії після проведення президентських виборів 18 березня 2018 року, відповідно. Є така інформація, що Росія з півострова хоче зробити військову базу. От, що ви про це думаєте? Чи можливо зараз таке? На сьогоднішній день ця база створена, адже угрупування російських військ посилено відповідними силами та засобами, ракетними, авіаційними, протиповітряними. Вона вже створена. Буквально кілька тижнів тому назад Російське міністерство оборони анонсувало інформацію про те, що на території Криму розміщений
2-й дивізіон протиповітряної оборони, комплекс С-400. Він розміщений неподалік Севастополя, в районі Фіолента. І ракети цього протиповітряного комплексу спрямовані на північ Криму. Тобто фактично, за твердженням російських військових, вони свої ракети спрямували на територію Херсонської області. Мовляв, в такий спосіб вони захищають повітряний простір над Чонгаром, Джанкоєм та Армянськом, але ж фактично ми розуміємо, що ця зброя має потужний потенціал і може використовуватись російсько-терористичними військами в будь-який спосіб, в тому числі і для ведення агресивних дій. Дякую за відповідь. Ще маю ось таку інформацію. Окупаційна влада Криму хоче наблизити рівень явки на виборах президента і результати голосування за Володимира Путіна до результатів так званого референдуму 2014 року про здачу Криму Росії. Про це повідомляє РБК з посиланням на 2 близьких до Кремля джерела. Цитую: «Агітація в Криму навесні буде зростати. На цей регіон зроблений особливий акцент в агітації. Кремлю важливо саме в цьому регіоні отримати високу явку». Цитую видання джерела близького до ЦВК. Також, за словами джерела близького до Кремля, для мобілізації електорату окупаційна влада півострова проведе розширене святкування Кримської весни. Співрозмовник зазначив, що витрати вже закладені в бюджет республіки. Нагадаємо, вибори президента Росії відбудуться 18 березня, в 4-ту річницю анексії Криму. Україна не визнає вибори до Держдуми Росії, які пройшли в 16-му році в Криму. Україна порушуватиме питання незаконності російських виборів в анексованому Криму на півострові, у Криму на міжнародному рівні, зокрема в ПАРЄ, ОБСЄ та НАТО. Теж цікаво почути із цього приводу вашу думку, що очікувати взагалі від виборів в Росії? Для початку загальне таке. Чим більше часу минає з моменту проведення так званого референдуму 18 березня 2014 року, тим більше фальсифікацій народжується. Я перебував в Криму в той час і бачив, як відбувався цей процес. Коли на виборчій дільниці приходили люди, які жодного відношення до Криму не мають. Адже ні для кого не є таємницею, що починаючи з кінця лютого 2014 року через Керченську протоку активно йшли пароми з автобусами кубанських козачків, місцевих маргіналів, які в такий спосіб їхали в Крим на підтримку сепаратистських рухів. Під час проведення референдуму на тих чи інших виборчих дільницях громадяни мали можливість вкидувати 1, 2, 3, 4 бюлетені. Цю інформацію я отримав від офіцерів медіа-центру, тобто моїх колег, які виконували такого роду завдання і спостерігали за цими процесами. У тебе немає паспорту? Будь ласка, це не є проблема. Візьми бюлетень, проголосуй. Ти ж маєш таке бажання? Чи така теза може якимось чином пов'язуватись з нормою закону? Я вважаю, що ні. Заяви окупаційної влади, що 97% проголосували за відповідний статус Крима, це брехня. Не прийшло на виборчі дільниці 97%. Людей було на порядки менше. Навіть враховуючи ті вброси, навіть враховуючи ті фальсифікації, які здійснювала виборча комісія Автономної Республіки Крим. А якщо ми повернемось взагалі до початку цих процесів, то цей референдум взагалі був незаконний, адже повністю суперечив Конституції України. Які результати хоче досягти російська окупаційна влада в Криму? Безумовно, вони будуть намагатися за вуха притягнути відповідні показчики, щоб вони певною мірою відповідали тим фальсифікаціям, які відбувалися в 2014 році. І саме задля цього сьогодні Кремль вдається до будь-яких провокацій і до будь-яких спроб, щоб на виборчі дільниці прийшло якнаймога більше виборців. Саме тому з'явилась і пані Собчак,
І ще ряд достатньо одіозних російських в лапках політиків, які намагаються виставити свої кандидатури на найвищу посаду в Російській Федерації. Але ж знову ж таки зрозуміло, що ітог цих виборів вже зрозумілий, адже не важливо, як голосує країна, важливо, як ці голоси порахують. От ви згадали, що у 2014 році, якраз під час анексії, ви перебували в Криму. Потім ви давали якісь свідчення у якості свідка прокуратурі? Про присутність, маю на увазі, російських військових? Після того, як відбулися відповідні процеси, пов'язані з передислокацією частин та підрозділів Збройних сил України на материкову частину України, проводилась відповідна службова перевірка військової служби правопорядку. Результати цієї перевірки лягли на стіл тодішнього міністра оборони України генералу Ковалю. Яка подальша доля цього розслідування, мені достеменно невідома. Я давав свідчення представникам Хельсінської правозахисної групи з приводу тих подій, які відбувалися в Криму. І свою позицію я жодним чином і ніколи не скривав, адже той безлад, те знущання над демократією, яке відбувалося в березні 2014 року в Криму, про це треба вести мову. Адже весь світ має знати, що Російська Федерація – це країна-агресор, яка підла, підступно захопила територію Криму, підла, підступно нині воює під прикриттям на території Донецької та Луганської областей і так само підло і підступно виконував інші завдання в інших регіонах нашого світу, зокрема в Сирії. Що хотів спитати стосовно, знов повертаючись до Путіна, до виборів. Як ви гадаєте, чи буде у Путіна в передвиборчій його агітації, програмі підніматися питання по Криму, по Донбасу? Знову ж таки, от ваша цікава думка. На мою думку, ситуація в Кремлі достатньо складна. Адже якихось таких гучних заяв, на кшталт Кримської весни, в арсеналі у кремлівської верхівки немає. Ситуація, економічна ситуація, яка нині розвивається в Російській Федерації, і пов'язана ця ситуація в першу чергу з відповідною репресійною політикою країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канади, вона у них достатньо складна. Якихось інші приводи для гордості немає. Тому риторика, яку вибере чинний президент Російської Федерації, я думаю, це питання ще розглядається. Адже дуже потужних заяв і відчуття, що ця кампанія триває і є чіткі акценти цієї кампанії, я особисто не відчуваю. В будь-якому разі, враховуючи підступний характер дій кремлівської влади, розслаблятися немає ані приводу, ані часу. Тому що в будь-який спосіб відповідні політтехнологи кремлівської верхівки зможуть спробувати щонайменше розхитати ситуацію для того, щоб привернути увагу мешканців Російської Федерації до участі в виборах, для того, щоб знову ж таки створити картинку, що Російська Федерація, її народ, фактично в повному складі висловив свою позицію на підтримку виборів президента Російської Федерації. А результати, я думаю, що в них вже можна не сумніватися, хоча б тому, що повністю адміністративний репресійний апарат Російської Федерації заточений і заряджений на відповідний результат.
Пане Владиславе, я дуже дякую за ваші думки, за ваші коментарі, що долучилися до нашого ефіру. Владислав Селезньов, ветеран Збройних сил України, був гостем цієї години у нашій студії. Одразу, маючи таку змогу, хочу проанонсувати гостя наступної години у нашій студії. Це Олександр Лємінов, головний експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Поговоримо з ним так само на актуальні теми, які стосуються як України, так і світу. А за 5 хвилин в ефірі АТР новини Заман кримсько-татарською мовою з Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтесь з нами.